Я сьогодні знову у своєму лісі. І я взяв колегу. І ліс мені нічого не дає. Бо... А я на камеру говорю. Я прийшов, привів свого друга. Що знайшов? І я привів свого друга, і ліс вже не дає нічого, бо цей ліс лише мені дає. Так. До речі, зі мною було дуже багато в моїх лісах. І, ну і одиниці хтось знаходив. Діма Теслюк знаходив срібло. Міша такий знаходив. А, в мене такий Діма є, що... Дуката знайшов ще срібну монету римську. То він фартовий у мене. А так то мій ліс дає тільки мені. А тут я знайшов таку штуку, переніс і казав, що... Блять, несу як гадюгу. Це граната. Друга світова, та? Друга світова, вона була під деревом, найімовірніше, біля дороги, найімовірніше, це була розтяжка. Я її покладу ось тут, вона така замаскована буде, не видно її, щоб ніхто не викопав. І хай згниє. Найімовірніше, портал закрився, все. Це перша. Це сьогодні вже закінчення копу. Я виходжу з лісу. На двоїх оце моя перша монета, а в мого друга 5 копійок радянські. І все, і та граната. От так. Хоч одна знахідочка гарна. У мене є перстеньок, печаточка з солярними знаками. Однозначно це... Ну, хороший перстеньок. Слава Богу. До колекції. На дворі лютий, а в Карпатах якраз сезон яфень, чорних ягід, черниці. Приходіть, збирайте. Їх багато. Думав, що це останній сніг в лісі, а це гриби. Це гриби. Я його візьму додому і буду їсти. Що, мені можна, то вам не можна. Мені можна всього. Грибний сезон вже можна починати. Хто не знає, це їстивні гриби. Так, вік живи, вік учись. Так, це їстивні гриби. Інколи, знайшовши таку кувалду, ти радієш, бо, блін, молотки не часто знаходяться, а кувалди, о, тим більше тут є клеймо, так, отут, а кувалди тим більше, але круті копарі знаходять, пацани, такі кувалди, от така бронзова кувалда, молот, 4 кілограми, без десь 30-40 грам. Бо, напевно, з цими втратами. Я вже знаю, де використовувалось. Ану, запитання до знавців. Хто знає, де використовувались такі кувалди? Таку кувалду знайти, то, бляха, треба мати такий фарт, як в мене. Треба гімноважками жерти. Вже кілька днів
у мене дуже, дуже важкий час, дуже важкий період. Просто реально, психологічно і морально дуже важкий. Уже у мене 3 собаки було. І кілька місяців тому було отруєно мою одну улюбленицю нашу. І 4 дні тому було отруєно ще одну. Що ми не робили? Як ми її не підтримували? Ну, морально таке, медикаментозно. Сьогодні вночі, ще вчора так подала надію, піднімала головочку, дивилась, навіть пройшлась. Ми її наколювали сильно. І вже нервала кров'ю, і я собі дозволив запустити в серце надію, що виживе. Але сьогодні зранку лягла на мою, лягла на мою куртку і загинула. Це вона не здохла, там не померла. Вона загинула, бо вона вбита. Як це печально. Сиджу, ну як сиджу, ходжу, зараз поїхав геть, закопав її. Закопав її і ходжу і роздумую. На теми вічні. Добра, зла, справедливості, Бога. Думаю на тему Бога, людей. Ми в такому важкому світі живемо. Так, я знаю, що війна. Я прекрасно це розумію. Розумієте, на моїх руках помер мій тато. Так стало, що я свого тата зсередини бачив. То він був розрізаний, його вже не зашивали. Бачив його печінку, бачив його легені, внутрішності. Дивився йому в очі, він просив у мене допомоги, я не міг дати. Це було поза. Але то Бог кликав його. Його Бог покликав. Він помирав, і лікарі нічого не могли зробити, це була хвороба. А цього разу дивилась мені собака в очі. Питала, за що? Ну за що? Як людина може кидати їжу, що несе життя, їжа сама по собі дає життя, а впихати в їжу смерть і давати обдумано вдруге, як можна так робити? Ходжу, думаю на тему Бога, Божественної справедливості. Плачу, коротше, я ходжу і плачу. І випадає мені перстеньок. Прикиньте, перстень. Часто мені тепер трапляються персні, але такого персня я ще не бачив. Я ніколи не бачив такого. І дивіться, як він вчасно випав. Чи вкладаю я якусь сюди сенс? Та я у все вкладаю сенс. В кожен свій подих я вкладаю величезний сенс. Але такі знахідки змушують підняти очі до неба і сказати на все Божа воля, на все Божа воля.